Осінні коні, червоні коні, кленове листя вже на долоні, туманні ранки, вечірні зорі, солодкі вишні давно в коморі, і з хмелю пиво, і квас із хліба, під камінь в річці сховалась риба, з верби дві брошки, з калини. Доля, озиме жито з рідного поля, і дим ярами, і сум по пояс, лунає долом голубкий голос. Ой, де ті весни, що пахли й мліли? Ой, де ті очі, що так любили? Лунає голос, стихає мляво. Вже на долині не кучеряво, лиш стукіт серця на 2-3 милі. Осінні коні на небосхилі. Талановита львівська поетеса, моя подруга Галина Потопляк. Пані Галино, дякую вам за ваші чудові вірші, за вашу творчість.